Гері Вельс захопився автомобілями ще в дитинстві, після того, як відвідав музей Генрі Форда в Мічигані. Маленького Гері тоді вразило те, що автомобілі можуть бути не тільки засобом пересування, але й твором мистецтва. В дорослому віці, завершивши кар'єру брокера в Нью-Йорку, Гері переїхав в Каліфорнію і вирішив зайнятися тим, про що мріяв усе життя – створювати власні автомобілі на базі пожежних вантажівок 1920-х років. Я дізнався, що одна пожежна машина виставлена на продаж у Північній Дакоті. У них було дві такі, обидві 1919 року випуску, їм по 100 років. Одному не пустили на запчастини, аби відремонтувати ту, яку я збираюся якраз придбати. Колеса в неї такі красиві, двигун працює, підвіска в гарному стані. Це все, що мене турбує. А кузов мені байдуже, я все одно побудую новий. Пожежні автомобілі початку 20-го століття, за словами Гері, створювалися, щоб працювати вічно. Крім того, пробіг у багатьох мінімальний – 5-6 тисяч кілометрів. В американській глибинці пожежні виклики траплялися нечасто. Для Гері і його помічника Андреса робота над цими автомобілями також ще й своєрідний спосіб зберегти американську історію пожежних машин. Уявіть, що ви живете в Америці на початку минулого століття, і ось мчить велика і галаслива пожежна вантажівка, поспішає гасити вогонь. Ці машини, вони були героями, оскільки вони рятували ферми, будинки, школи від вогню. І було б неправильно відправити їх на звалище, переплавити і зробити з них Toyota Prius чи Hyundai. На створення такого автомобіля у них йде один рік. Зберігаючи оригінальні шасі, колеса і мотор, вони будують новий кузов. Вага усього агрегату – 3,5 тонни, висота – понад 2 метри. Сучасні автомобілі, вони чудові. Там стільки всього. Підсилювач керма, підсилювач гальм. Вони мало не за тебе водять. Потрібно лише повернути ключ і натиснути кнопку. Утім, цей автомобіль – це зовсім інша історія. Тут подібного не чекайте. Ось це, наприклад, коробка передач, а це ручник. Нею не так просто керувати. «Ла Бестіоні» – так Гері називає свої автомобілі, від італійського «Ла Бестія» – звір. Ці старі пожежні машини можуть розганятися до шаленої на ті часи швидкості – максимум 160 км на годину. Гері збудував таких вже 8 штук. Один із них – версія відомого «Бетмобіля», присвячена пам'яті Джорджа Берріса, творця оригінального автомобіля «Бетмена». Автомобілі Гері продаються. У пошуках покупців він відправляє свої творіння на аукціон в Саудівську Аравію, де стартова ціна «Ла Бестіоні» починається із $500,000. Юрій Мамон, Євгенія Дюло, «Голос Америки», Лос-Анджелес.